вітання усім, хто зараз з нами. День героїв відзначає Тернопільщина. Започаткували це свято 23 травня 2014 року на честь вояків ОУН УПА, героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни. І сьогодні поряд зі мною учасник російсько-української війни, керівник спілки об'єднання учасників АТО Тернопілля Дмитро Харчук. Вітаю вас! Сьогодні тернополяни поклали квіти до пам'ятника Степану Бандері та до стели «Загинули за волю України». За словами речниці голови обласної державної адміністрації Світлани Сокирко, біля монументу зібралося близько 40 людей. Дивимося сюжет наших кореспондентів. Учасник антитерористичної операції Ігор Тарнавський прийшов, щоб вшанувати героїв. Він воював за Україну на Донбасі у 2015 році. Пам'янути хлопців, які загинули, в мене також є загиблі. Треба теж їм віддати шану, хай з Богом спочивають. Серед тих, хто прийшов покласти квіти, політв'язень Ігор Олещук. У 1948 році чоловік був засуджений на 25 років таборів суворого режиму. Сьогодні ми прийшли, щоб віддати шану героям України. У нас було дуже багато героїв, які віддали життя за Україну. В основному, хочу сказати, віддати належність Симону Петлюри, який народився і загинув в травні 26-го року. І особливо хочу відзначити значення нашого Євгена Коновальця, який загинув теж 23 травня і в честь цього запроваджено це свято. Вшанував пам'ять героїв і тернополянин Євген Філь. Я вшановую героїв ще з початку 90-х років. Ще будучи членом Української гейської спілки, я вже час приймав участь у відзначенні святкування українських національних державницьких свят. І для мене герої України – це є дуже близько, бо я розумію, якби не було тих героїв, не було сьогодні української держави. Стелу «Загинули за волю України» відкрили у 2019 році. На ній викарбовано імена 105 героїв з Тернопільщини, які загинули в російсько-українській війні. Тож, насамперед хочу запитати, що особисто для вас означає сьогоднішній день, День Героїв? Ну, в першу чергу, для мене День Героїв – це день скорботи, це день пам'яті, але ні в якому разі це не день якоїсь зневіри чи занепаду. Ми пам'ятаємо наших предків, ми пам'ятаємо наших славних козаків, наших славних українських націоналістів, повстанців, і, власне, ми вже маємо нашу сучасну, новітню війну і, на жаль, з тим самим ворогом. Тому для мене це день пам'яті. Цей день загалом започаткували у 2014 році, але все ж таки згадуємо ми сьогодні і вояків ОУН УПА, і новітніх героїв, зокрема і тих, які беруть участь в російсько-українській війні. На ваш погляд, наскільки загалом потрібний такий день, така дата для того, щоб пам'ятати важливі події в українській історії і тих, хто творить її? Ну, звичайно, що потрібно і важливо такі дати і заходи по вшануванню. Це наша історія, це наша пам'ять, це згадка про те, що було, це, власне, те, що ми маємо сьогодні, і це те, заради чого ми боремося, щоб залишити нашим майбутнім поколінням лише краще. Те, чого ми не мали, те, чого ми, скажімо так, не змогли. От, я думаю, що ми їм передамо нашим наступникам, нашим дітям, нашим внукам краще життя і, власне, от вже менше роботи по боротьбі з зовнішніми внутрішніми ворогами. Для себе, кого вважаєте героєм? Хто є ваші герої, зокрема, що стосується української історії? Насправді, в нашій історії, як новітні, так і історії ще з славетних часів Володимира, ну, дуже багато персонажів, якими можна не лише гордитися, а якими гордиться навіть і світ, і які в приклад брали навіть наші вороги. Тому я думаю, що конкретно когось називати примір, це буде як мінімум невиховано і неправильно. Для мене герой – це людина, яка пам'ятає, де вона народилася, яка була вихована в кращих традиціях сім'ї,
віри, любові до своєї землі. І, власне, її виховали і вивчили для того, щоб у разі чогось, якщо прийде на ту землю, яка йому дала це життя, щоб він готовий був покласти це життя за цю землю. І маємо спогади учасників російсько-української війни, добровольців. Подивимося відеоматеріал, потім повернемося до розмови. Це було літо 2014 року. Пішов в Київ, тоді організовувався батальйон «Січ» і воював в батальйоні «Січ». Ми були, половина батальйону було узаконено, половина не узаконено, тому що він пішов від МВС. Починали воювати від Слов'янська, кінчили в Авдіївці, в Мар'їнці, в Пісках. Так був батальйон розкиданий. Там рота, там рота. Що можна сказати, знаєте, нема чим хвалитися. Одне, чим запам'ятався 2014 рік, це був наш рік. Ми наступали, Сіпор відступав разом з росіянами. Це було одне, що воно запам'яталось. А друге, що дуже багато поклали ми своїх хлопців, як ви вже знаєте, в 2014 році був Іловайськ, потім в 2015-му аеропорт Дебальцево. Все це треба було пережити. І сумні спогади. Дуже багато ми своїх хлопців там залишили. В общому, якщо взяти добровольчі батальйони, дуже багато. Але що ж зробимо? Не ми напрошувались. Вони до нас прийшли, на нашу землю, ми захищаємо свою землю. Не дуже я переживав за себе, більше переживав за молодих поколінь. Насамперед, за що? Ну, воювали за Україну. З Україною в серці, тільки за нього. Так як ми патріоти, націоналісти, ми в першу чергу бачимо захист своєї батьківщини. Для мене вже війна почалася на Майдані. Треба було йти, хлопці, оті, що зараз стоять коло мене, вони теж збиралися, вони пішли добровольцями, але треба було комусь і на місцях оставатися. Ну і в 2014 році мене призначили директором будинку престарілих, я працював, але ті хлопці, які пішли, вони думали, що вони закінчать війну там, ну, брали відпустки, брали таке на те, але, на жаль, війна продовжувалася і я мусив бути там. Тому що, ну, таке моє якесь, ну, кредо чи як там. Ну і в віці 58 років з половиною я рішився таки попробувати подивитися своїми очима, що там проходить на ту. Був призваний в 40, ну не призваний, а по контракту добровільно зголосився піти в 44-ту бригаду. Командир, комбриг наш, не дуже старший хотів, ну, але це вже довша історія. Я попав туди, в ту частину. Пройшли ми учебку в Старичах, досвід там получилося. Був такий у нас капітан Кошелапенко, який досить так, ну, зріло нас вчив всіх, що одним словом не було кому навіть трійки поставити. Розумієте, всі вивчали, тому що всі знали, що йдемо на війну. І від наших всіх навиків, які ми отримали там, наше життя залежало. У мене вже є внуки, діти. В першу чергу я тільки стояв за них. Ну, а там вже далі самі знають. Тому що на сході, коли я бачив маленьких дітей, це очі таких стариків, розумієте, 4-річних, 5-річних, це взагалі страшно дивитися. Приїхавши сюди, знаєте, бачу своїх внуків. Війни нема, ну, в нас тут. Ми раді того йшли, щоб там спинити. Ну, досить великий жаль, що ми тих територій поки не можемо освободити, але, повірте, я вірю в це, що тільки перемога за нами. Який є ваш особистий досвід участі в російсько-українській війні? Зокрема, хочу, щоб ви згадали про ті події, коли ви пішли на війну. Ну, власне, я був мобілізований, попав в третю хвилю 8 серпня 2014 року. Ми вже відбули на Новояворівський полігон. І, власне, вже 26 серпня ми вже були в селі Побєда.
От. І, власне, ми там довго не пробули. Це був штаб «Північ» штабу АТО. І нас вже в ніч на 29-те був обстріл. І більшості пострадало село Дмитрівка. А вже в ніч на 1-2 вересня, вже, в принципі, ми відчули всю, скажімо так, міць російської агресії. Тобто з території Росії нас обстріляли смерчами. І ми змушені були покинути наш штаб. Далі ми вже по місці дислокації зустріли наших хлопців з аеропорту Луганського. Потім ми вже передислокувалися, формували вже, скажімо так, якісь бойові частини. На той час був повний недобір. І тоді вже, в принципі, щастя. Наш підрозділ також стояв в Кримському. Рейди трохи ЗБА, Болотине, Новайдар, Станиця Луганська. Ну, в принципі, кожен робив якусь свою роботу. Ви кажете про те, що саме тоді був недобір. Загалом, в якому стані було військо українське? Ну, за все військо я не готовий сказати, тому що... Там, де ви, зокрема, воювали? Ну, я проходив службу на Сході в 80-й армійній бригаді львівській. І, власне, на той час, коли ми прийшли, ми були третя хвиля, ми були, на мою думку, такою наймасовішою хвилею. І, тим не менше, ми заповняли штат на 60-70%. Тобто, ми були наймасовіші. Вже, в принципі, після ротації, після певних якихось... вже перемін, навіть якесь перегрупування, розгрупування доходило до того, що деякі підрозділи вже були укомплектовані там на 30-40%. Коли ви йшли на війну, які, зокрема, були у вас тоді мотиви, що було основним в цей період? Ну, я хочу розписати з того, що я проходив строкову службу, я вже, в принципі, знав, як тримати автомат і міг того навчити. Я був сержантом. Після Майдану також ми групувалися з хлопцями в силові блоки по районах. От, правий сектор. Ми проводили різного роду вишколи. Вчилися в старших, скажімо так, від нас і по віку, і по їхньому, скажімо так, навичках. І передавали це все вже молодшим. І, в принципі, все, що ми могли, я думаю, що ми до них тут донесли, що і, власне, їм допомогло в майбутньому, тому що до 70% всіх наших вихованців, вони пройшли також через пекло війни. Загалом, участь у війні – це був для вас обов'язок більше, чи все ж таки йшли з конкретною ціллю захищати Україну від агресора зовнішнього? Ну, я не буду і не люблю говорити там різні пафосні речі. Я хочу сказати одне, що мені насправді було би соромно навіть перед тими самими хлопцями, що ми десь там бігали по лісах, там вчили нас, ми їх, а я от по якійсь причині там не зміг піти. Тобто це саме та річ, що яка оправдань не має ніяких. Тобто це в першу чергу повага до старших, повага до своєї історії і власне, нерозуміння, а чому б і ні. Тобто ми реально знали, що там війна. Ми на той час вже ховали своїх побратимів, і ми розуміли, що там не просто там хтось собі стріляє і хтось там заблудився. Ми реально знали, що це війна, і кожен з нас свідомих розуміли, що якщо не ми підемо, то потім прийдеться йти разом з тим молодняком і з тими, хто майже не має ніяких шансів вижити. Чи розділяєте ви своє життя на до війни і після війни, і як змінила, зокрема, російсько-українська війна особисто вас? Обов'язково. Я би сказав, навіть не війна, я би сказав, навіть Майдан. Це, в принципі, я думаю, що багато хто скаже, це, чи хтось там був від початку до кінця Майдану, чи хтось захватив там якийсь тиждень чи пару днів. Це, власне, те, що поміняло не тільки когось персонально, це переламало взагалі хід історії і взагалі сприйняття України, нації і населення як такого. Тобто, це всі розуміють, і, в принципі, всі це знають, тому що навіть той самий Київ, той самий Дніпро, ніхто би собі навіть ніколи не міг подумати, що це насправді там українці, там патріотичні, то, що там російськомовні, це, знаєте, це просто показало реально, що над цим працюють спецслужби Росії.
тобто російськомовне населення, значить, це корінна територія Росії. Це неправда. Ми побачили, що і в Харкові є патріоти, і в Луганську, і в Донецьку хлопці, які і в Криму, які, скажімо так, з великими труднощами прийшли сюди. Стаміться вже під час тої своєї окупації, стали до лав Збройних сил або добровольчих формувань і зі зброєю в руках з нами, з західняками, ставали пліч-опіч і разом виганяли ворога. Тому це тільки так. Тобто все ж таки об'єднувалися жителі різних регіонів, попри те, що був такий, можливо сказати, мовний аспект, що представники саме східних регіонів говорили російською мовою. Майдан. Майдан. Це той переломний хід, це ті чужі діти, які своєю кров'ю, своїми життями, власне, збурхали весь український народ. Той, що, знаєте, той, що його в 30-х роках переселили сюди, от, і він внук якогось там уголовника за Уралі, знаєте, в нього в серці не йопнуло, знаєте. От. А ті, що корені українці, корені, вони і в Львові, вони і в Харкові, і в Луганську. От. І тут просто тут все по-чесному. Тут кожен робив для себе вибір. Або я тут, або я тут. І тому війна дуже страшна річ, але вона насправді вона справедлива. Вона показує, хто є хто і людське єство. Як особисто ви оцінюєте той шлях, який Україна проходить в умовах російсько-української війни? Чи є помилки, на вашу думку? Які основні успіхи, позитиви? Я думаю, що помилок дуже багато, але Україна в цілому і населення країни – це, знаєте, це та річ, коли говорять, що сини достойні своєї батьківщини, а батьківщина має чим пишатися. Розумієте, це от іменно оця річ, що показали, що ми ні в якому разі не готові бути під чоботом окупанта, ми не готові, щоб наші діти були бидлом і, розумієте, під якогось пана працювали. І в будь-якому випадку помилки є, вони були, вони будуть, тому що помилок немає, як і в кожної людини, тільки в тої, яка нічого не робить. От. І дуже багато насправді на цьому спекулюють, от, особливо політики, там, чи ми до території, там, чи ми на схід, чи ми на захід. Ну, власне, все набагато простіше, і ну, це моя особиста думка, я її не нав'язую. Там. Нам не потрібно ні схід, ні захід. Нам потрібна Україна, нам потрібно будувати Україну зсередини. Спочатку розібратися зі всіма зовнішніми ворогами, тоді з внутрішніми ворогами, які набагато страшніші і підліші. І будувати так Україну, щоб, ну, можливо, це пафосно буде звучати, але щоб поляки їздили до нас в гості, а, скажімо так, а росіяни нас боялися. Хоча ми насправді мирна нація і дуже працелюбна. Побутує така думка, що війна триває, тому що це комусь вигідно. Яка ваша думка як учасника цієї війни? Знаєте, опять же, це тема така для маніпуляцій і дискусії. В будь-якому випадку ніщо, знаєте, просто так не відбувається, і в тому числі і війна. В будь-якому випадку, на мою, опять же, думку, війна вигідна, ну, не всім, але дуже багато кому. Тобто, збройним баронам війна вигідна, зрозуміло чому. Тому що, в будь-якому випадку, це закупки зброї. Росії вигідна війна чому? Тому що Україна заявила курс до ЄС і НАТО. От. А згідно статутів цих двох формувань, чи Європейського Союзу, чи Альянсу, чітко прописано пункти, де країна, в якій відбуваються всередині збройні конфлікти, вона ні в якому разі не має права вступити в ці структури. Тобто це той самий принцип Придністров'я і Абхазії, і Осетії. Тобто Росія, вона, в принципі, з точки зору НКВД, КГБ, ФСБ, вона робить все для того, щоб зберегти оцю таку в 1400 кілометрів подушку від, на її думку, кровного ворога Заходу. От. І, в принципі, Захід, вроді би, теж, знаєте, дуже сильно стурбований, але не сильно спішить виконувати Будапештські угоди згідно меморандуму. От. Тому так, це вигідно, це вигідно всім, хто думає, що цим світом керує, розумієте? Тобто ще навіть Наполеон говорив, що зброя і вино коштують гроші, а кров солдата не коштує нічого.
І все ж таки, на ваш погляд, чого не вистачає для перемоги Україні в цій війні? Єдності не вистачає. Це одвічний ворог українця, це пиха і гордість. Знаєте, в нас на три українця, в нас два гетьмани. Оце найбільша наша проблема. Тобто, я не буду далеко забігати, я можу сказати навіть на примірі серед нашого ветеранського середовища. Знаєте, от я дуже багато хлопцям, атовцям даю в примір навіть тих самих хлопців-афганців. Знаєте, вони теж пройшли важкий шлях і 90-х, і 2000-ні, але зараз, що тоді, що зараз, вони досить дружні, в них немає якихось там, знаєте, а ти за того, а ти за того, а ти от там стільки був, я стільки, там, а я поранений, а ти ні. От, у них, якщо є проблема, вони зібралися, цю проблему вирішили, а тоді вже всередині, в своєму маленькому дружньому колі, вони вже, як то кажуть, свої питання вирішують без загалу. От, і це правильно, це сім'ї, знаєте, сміття з хати не виносять. Це. Як же здобути цю єдність, на вашу думку? Я думаю, що все починається з кожного з нас. Якщо кожен з нас готовий піти на певні поступки і сам до себе сказати, що ось є загальна справа, можливо, я десь трошечки подумаю, де що сказати, де що зробити. Можливо, потрібно частіше збиратися, щоб нас не збирали, а ми збиралися самі. Щоб не думали, що хтось одноосібно там за хлопця щось вирішує. Ми мусимо йти один до одного, спілкуватися, ми мусимо організовуватися і мати якусь спільну мету і ціль прямими якимось діями. Також хочу, щоб ви згадали цей період, яким було ваше повернення з війни, період, можливо, реабілітації, чи потребували її, і також підтримки з боку держави. Ну, власне, я не мав дуже багато часу на депресію. Я прийшов додому 25 вересня 15-го року, і, власне, через два дні у нас відбулися збори в Наслаєнцях, і обрали хлопці мене головою районної організації, тому що попередні, скажімо так, вони змучилися, вони сказали, все, хлопці, ви вернулися, давайте роби свою роботу. Тому я завдячую, власне, хлопцям за довіру. Я мав чим зайнятися, мені не було коли думати, що як все погано і оце. Я бачив, що є гірше, і це мене стимулювало. Я бачив, що є гірше, у хлопців є. Хлопці не повернулися, інші без рук, без ніг, інші сім'ї порозпадалися, знаєте. Я на то все дивився, і не то, що там себе не жалів, я наоборот себе ще більше накручував, що треба робити ту роботу. Бо. Отже, ви представляєте, зокрема, інтереси учасників АТО. Які проблеми стоять найгостріше наразі? Я думаю, що пам'ять і увага. В першу чергу, я не хочу звинувачувати там, і це взагалі неправильно звинувачувати державу в чомусь. Ми всі прекрасно розуміємо, що в нас є проблеми, тому що якби все було дуже гладко, в хлопців, які повернулися, то ми б не створювали якісь інститути громадського суспільства, там десь, знаєте, якісь об'єднання, спілки. Воно би було банально нам не потрібно. Ми би просто собі раз в місяць збиралися родинами десь на рибу, хвалилися там своїми здобутками, хто де на роботу влаштувався, хто став підприємцем, розумієте? Але для того, на жаль, не держава, а державні мужі. На жаль, для того ні це не зробили. Знаєте, вони собі думають, що наші діти то в Лондоні вчаться, а ті дурні то нехай там собі воюють. Там воювали, і нехай прийдуть ще тут, там воюють за землю, там за ще щось там. От. Тому, в першу чергу, це пам'ять. Ми мусимо пам'ятати про всіх загиблих, про їхні родини, про їхні сім'ї. Ми мусимо дослуховуватися до тих, в кого є реальні проблеми. Знаєте, не та проблема, там, машину поміняти хочу, бо та погано їде. А дійсно, коли є біда, когось треба допомогти в медицині комусь треба допомогти з роботою. От. А з кимось просто треба поговорити. Просто от покинути все, що в тебе, то воно зараз неважливо, і сісти в машину, поїхати і просто поговорити з побратимом.
І завершуючи наш ефір, що хочете побажати загалом Україні, нашому регіону, зокрема, у цей День Героїв? Хочу побажати, щоб люди пам'ятали свою історію. Пам'ятали не для того, щоб гордитися, якими вояки і яка складна доля козака, який загинув на полі бою, а пам'ятати для того, що вони то вмирали не просто так, вони то знали, що і козаки, і хлопці в лісах 40-х роках, і, власне, теперішня війна, що вони то вмирали для того, щоб ми зараз не складали руки, а щоб ми далі боролися, щоб ми далі перемогли всіх зовнішніх ворогів, укріпилися, перемогли всіх внутрішніх і просто вставали, закочували рукава і будували разом Україну. А я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з керівником спілки об'єднання учасників АТО «Тернопілля» Дмитром Харчуком. До зустрічі!